У розпалі сезон відпочинку та відпусток. Для тих, хто не хоче або не може їхати на курорт, в нашій області функціонують 12 пляжів і одна зона відпочинку. Вони мають спеціальні дозволи, а значить офіційно безпечні для відпочивальників, наголошують рятувальники. Але кількість потопельників уже перевищила тогорічні показники. Рятівники не втомлюються нагадувати правила безпеки, в тому числі і через засоби масової інформації. На початок липня 2016-го загиблих на воді майже вдвічі більше за минулий рік. Рятувальники знають, чому так. На сьогоднішній день, на жаль, ми маємо сумну статистику. З початку року у нас вже загинуло на водних об'єктах 40 осіб, з них 5 дітей. Проти 23 у минулому році за аналогічний період. З початку купального сезону ми вже маємо загиблих на воді 20 осіб, 4 дітей. Статистика така, що люди гинуть не в спеціальних місцях, відведених для купання. Це в більшості випадків. І на цих місцях, як правило, де не проведені відповідні заходи місцевими органами самоврядування насамперед, або власниками цих об'єктів не вживається насамперед, трапляються нещасні випадки загибелі людей на водних об'єктах. Майстер спорту із плавання Кирило знає, як правильно рятувати людей від водної стихії. Він залюбки ділиться з людьми своїми знаннями та досвідом. Ну, в першу чергу, якщо утопаючі, якщо ви не впевнені, то краще не лізьте. Коли ви не можете змірити кілограми, да, ну, обычно буває так, що утопаючі намного більше, ніж ви, то краще, звісно, не лізьте. Якщо ви є підручні средства, якісь досочки або щось, да, то це не обов'язково теж необхідно взяти це з собою, так як це теж допоможе нам. Ну і, відповідно, коли ми підпливаємо чоловіку утопаючому ззаді, підпливати обов'язково ззаді, тому що підпливає спереду, він може вас потягнути з собою. Ну і хватка, звісно ж, хватаємо його голову, да, і тягнемо одною рукою, і наплюємо. Водна стихія – одна із найбільш непередбачуваних. Аби не сталося непоправне, до неї треба ставитися з потрійною обережністю. Правила поводження на воді, як то кажуть, написані кров'ю. І в місті з потужною річкою люди просто не можуть про це не знати. Знаєте правила поводження на воді? Взагалі-то, чесно говоря, ні. Ну, за буйки не запливати. На солнце не перегреваться, то есть находиться под козырьком. За детьми следить надо. Ну, вообще плавать надо уметь, основное правило. Кирило Бережний, Тарас Іванов, новини 9 каналу.